У селі Пальчиківка Полтавського району у цьому будинку культури дільниця номер 530-736. Тут 1226 виборців, розповіла голова дільниці Наталія Шимко. Це жителі 9 сіл, які входять до Пальчиківської сільради. За 10 хвилин до відкриття дільниці голосувати приїжджає Наталія Шпигун. Добиралася на власному авто із села Карпусі. О 8-й годині йде голосувати. Про те, як обирала кандидата, говорить. Дивилася програму і сподобався, що він говорить прямо, конкретно. І вибрала свого виборця. Ознайомлювалася і через газети, працюю листоношою, газет достатньо, телебачення. Додому село Витівка, що за 8 кілометрів від дільниці, повернулася Раїса Балабай. Треба йти, щоб там щось не підробили. Привізлась зять у цієї жінки. Як нам добратися до Пальчиківки? Я це як їду, мені треба в сільську раду, то я йду на поїзд сюди, ось наверх. Із поїзда йду на автобус, їду сюди. До нас нічого не ходить. У селі Бугаївка Світлана Соловей разом з односельцями чекає на безкоштовний автобус від місцевого сільськогосподарського кооперативу. Оце ж якщо дадуть транспорт, поїдемо. А тільки що ж поїхала рейсовий автобус. Все, більше в нас ніякого транспорту тут немає, ніхто не ходить в нас. Це село Циганське. Звідси до виборчої дільниці більше 5 кілометрів. Доїхати туди можна рейсовим автобусом або автівкою. На вибори збирається Наталія Атаманюк разом з чоловіком. Будемо добирати своїм транспортом. А других людей, яких немає транспорту, буде колгоспний транспорт підвозити. На вибори постійно, не пропускаємо ніколи ніяких виборів. Керувалися при виборі, на що звертали увагу? Програми. Читали в основному програми по телевізору, слухали, хто як своє інтерв'ю давав. І через те будемо вибирати. З чоловіком у нас проходять різниці. З 10 до 12 години, я думаю, саме більший наплив людей був це в такий час. На 2 години дня у нас явка 490 виборців. Це дуже активно люди голосують. На дільниці номер 530-736 працювали 13 членів комісії та 9 спостерігачів. Карина Москленко, Юрій Дубіневич. Новини ЮА Полтава.